Високопреосвященнішого, архієпископа Святослава і владику нашого, високопросвященнішого митрополита Галицького Кира Андрія, митрополитів, архієпископів, єпископів, весь священичий монаший яконський чин, полюбив новобережну країну нашу, країну, в якій проживає Великобританія, у величності короля Чарльза III палати війська його, владійних і пить незабутніх фундаторів, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Що прийняти царя всіх,